Військовослужбовці Львівського гарнізону взяли участь у заходах до Всеукраїнського дня охорони довкілля. Окрім традиційного прибирання у парках бойової техніки, вони озеленили території військових частин, посадили квіти та дерева. До Дня турботи про навколишнє середовище долучився весь особовий склад. Прибираємо територію, вивозимо сміття. Проводиться озеленення території. Волонтерською допомогою нам надані саджанці, безпосередньо туї, вже всі висаджені. Військовослужбовці кажуть, що цей день став частиною підготовки до світлих великодніх свят. Ну, це традиція, так як вдома дерева теж садяться до Пасхи, прибирається вся територія, хата теж прибирається. Армійці закликають усіх громадян України активніше піклуватися про природу та красу своїх міст. Олексій Мазурін, Іван Рибарук, Військове телебачення.